О, починається перший квест. Тут треба удомикати замки. Хоба. Ха! А! Все візьмемо з собою. Тяжко, слухай. Не беру, Нажміть X, аби розпростерти крила. Добре. А що далі? Бой! Уі! Добре. Добре, я ся лишу туй. Не, я ся можу утопити. Посередині озера. Все, я знайшов багу. У них, коротше, у бавці желізо не топиться. Никайте. Воно желізне. І воно ся не топить. Причому тяжко, видите? Сміхи. О, а може ся покласти комусь у то. Як